Це секретний фронт. Далі, як у селі під Києвом знайшли портал у паралельний світ. Зафіксовані були некі відклонення, які ми посчитали аномальними. Та що розповідають люди, які знають про НЛО? Як над урочищем обідним висять три срібні кулі. Срібні, яскраві, які блищали на сонці. Секретний фронт. Серпень 1943 року. Селище Грузьке Київської області. Загін з 15 партизан УПА потрапляє в оточення до 300 німецьких поліцаїв, яким наказано знищити українців. Та несподівано усе навкруги вкриває густий туман, який зводить нацистів з розуму. Погода була така, що була мряка, був туман, і вони в районі цього Корчакового болота раптом почали стріляти один одного. І ці от 300 чоловік поліцаїв, вони просто самі себе знищили. Партизани сиділи в лісі в обідному, і це прекрасно спостерігали ніби зі сторони, тобто їм навіть не прийшлося стріляти. Жителі Грузького стверджують, що поблизу їхнього села регулярно з'являється загадковий туман та трапляються дивні події. Чомусь там погана слава була завжди. Дослідники паранормальних явищ переконані, що в селі під Києвом існує портал в паралельний світ. Коли попадаєш в такий енергетичний вихор, то ти на короткий час потрапляєш в якийсь паралельний вимір. Чому в селі на Київщині відбуваються загадкові речі? Це була осінь пізня, а тут у лісі весна. Як українці мандрують у просторі? Не розуміючи, як ти туди попав, це дуже страшно. Та що забули прибульці в українському селі? І він раз і по воді пішов, просто зверху, по воді. Липень 2012 року американський професор Едвард Віттен, якого визнано найбільш впливовим фізиком сучасності, стає лауреатом премії з фундаментальної фізики. Це найбільша винагорода в науковому світі, розмір якої – 3 мільйони доларів, втричі перевищує Нобелівську премію. Всесвітнє визнання американцю принесла розроблена ним так звана теорія Бран. Едвард Віттен математично довів, що існує безмежна кількість світів, які одночасно співіснують у так званому багатовимірному просторі. І відомий нам Всесвіт – це лише один з багатьох так званих паралельних світів. Вся наша видима Вселенная, самих-самих дальніх галактик, представляє собою тільки одну із Бран. А їх може бути навіть безконечне множество. Та головне, Віттен обґрунтував теоретичну можливість контактів між паралельними світами. По офіційній теорії паралельних мірів проникновення із одного міра в другий вполне можливо. Місця на нашій планеті, в яких відбуваються подібні контакти, науковці охрестили порталами у паралельні світи. Ознаками таких порталів є раптова поява позаземних форм життя, а також тимчасові переміщення людей у часі та просторі. Возникновення в тому районі непонятних сущностей, хроноаномалії і телепортація з одної точки в другу, проникновення із прошлого в настояще або з будущого в настояще. Ви не повірите, але усі ці явища зафіксовані у звичайному селі під Києвом. Так звані хроноаномалії, тобто переміщення у часі, типовий прояв порталів у паралельні світи. Мешканка села Грузького Галина і досі не може забути, як будучи підлітком разом з матір'ю пішла на поле по солому. На дворі була холодна пізня осінь. Та раптом обидві жінки потрапили в спекотний літній день. Йдемо по полю, розмовляємо. І вдруг зупинилися. Ліс кругом. Де він узявся? Це була осінь пізня, а тут у лісі весна. З цього лісу дивимось, виходять олені. Ходять, от, хто пасеться, той туди пішов олень, той туди. Дивимось, там ведмідь, там ще щось. Ти представляєш? Дикі звірі, яких чітко бачили обидві жінки, не водяться на Київщині. Щонайменше впродовж останніх 250 років. В результаті активної мисливської діяльності популяція медведів та оленів на кінець 18 століття майже повністю в цьому регіоні зникає. Щоб подолати напад паніки, перелякані переміщенням у часі жінки заплющують очі та починають голосно читати молитви. І раз відкриваємо очі, поле,
І 10 метрів, може, за 20, димо скірда стоїть. Представляєте? Однак подібні переміщення в минуле лякають далеко не всіх. Щороку у червні місяці сотні шукачів пригод вирушають на західне узбережжя грецького острову Крит, щоб на власні очі побачити найбільш відому хроноаномалію у Європі. Згідно зі свідченнями очевидців, у досвіта в небі над морем з'являється одна і та сама панорама військового бою, в якому беруть участь сотні людей. Глядачі виразно чують брязкіт зброї і крики солдатів. Впродовж кількох хвилин битва повільно насувається на узбережжя і потім безслідно зникає. Історики вважають, що цей бій відбувся на острові майже 150 років тому, коли греки та турки воювали за острів Крит. Ще однією ознакою порталів у паралельні світи науковці вважають телепортацію, тобто раптове переміщення у просторі. В момент, когда эти порталы действуют, там действительно появляется очень странный туман. Он имеет, например, не молочный оттенок, как простой туман. Он имеет, во-первых, очень странные цветовые оттенки. Во-вторых, эти оттенки, они еще играют, переливаются. Мешканець грузького Анатолій потрапив у такий туман влітку 97-го, коли разом з друзями повертався додому на мотоциклі. Ми попадаємо в туман. Виїхавши в туман, ми виїхали зовсім в іншому місці, за 7 кілометрів приблизно. І прямої дороги між цими місцями немає. Бути в одному місці і опинитися через там деякий час в іншому місці, і не розуміючи, як ти туди попав, це дуже страшно. 1994 рік. Американський фермер Террі Шерман купує у штаті Юта занедбане ранчо площею 190 гектарів та переїздить туди разом з дружиною та двома дітьми. Однак впродовж наступних двох років родина фермера стикається з моторошними явищами, які неможливо пояснити. Мешканці ранчо регулярно бачать велетенських вовкулаків та снігових людей, які залишають на землі відбитки велетенських ніг та лап. Та знаходять на пасовищах трупи корів та бичків, з тілами яких були здійснені загадкові маніпуляції. С несчастными животными происходило непонятное. Такое впечатление, что их зверски оперировали с помощью лазера. Про дивні явища дізнається американська преса, яка одразу ж охрестила маєток Террі пекельним ранчо. Через дурну славу власник втрачає останню надію продати зловісну ферму, в яку вклав усі заощадження. Та несподівано ексцентричний мільярдер Роберт Бігелоу, який прославився сміливими проектами з будівництва готелів у космосі, купує пекельне ранчо за його початкову вартість – 200 тисяч доларів. Новий власник будує навколо маєтку високий паркан та організовує на території пекельного ранчо цілодобове чергування учених з Національного інституту передових наук, які досліджують феномени появи НЛО та інших паранормальних явищ. Що саме виявили науковці в зоні дії порталу у паралельний світ, і досі залишається таємницею. Всі учені, які допускаються в такі міста, вони не мають права говорити то, що вони дійсно там бачили. Щоб з'ясувати, що за дивні явища, які відбуваються довкола Грузького, його мешканці запросили до села наукове товариство «Зонд», учасники якого професійно досліджують аномальні явища. При експедиції в Грузьком були використані стандартні прибори – радіометр, індикатор поля, магніти, значить, компаси. Зафіксовані були деякі відклонення, які ми посчитали аномальними. Екстрасенс, яка приїздила із науковцями зонду, вона сказала про спонтанні портали, енергетичні вихорі, які виникають навколо села і в самому селі в тому числі. Експерти товариства «Зонд» не виключають, що саме через портали у паралельний світ до українського села потрапляють дивні істоти, які не на жарт лякають його мешканців. Ішли хлопець з дівчиною, стали дивимося, і каже, тут дядько десь появився, і хлопчина каже, де цей дядько взявся, тут же ж не було його. І він раз і по воді пішов, просто зверху, по воді.
Це не просто фантом якийсь розпличатий, а це просто людина. Мешканка Грузького Тетяна також зустрічала загадкового чоловіка та навіть говорила з ним. Це трапилось, коли жінка пішла по гриби та раптово заблукала у лісі, в якому знає кожне дерево. Дорога десь зникла. Ходила по лісу. Я вже навіть не знала, куди я йду. Виходить чоловік і питає в мене: ти заблудилася? Мене здивувало тільки те, що він у мене спитав. Звідкіля він знав, і як я повернулася, от буквально пройшло декілька секунд. Пропав цей дядько, я злякалася. Селом ходять легенди, що чоловік-фантом мешкає тут з часів Козаччини. Виявляється, Грузьке – рідне село легендарного козацького полковника Івана Бондаренка, який у 1768 році очолив народне повстання українців проти свавілля польської влади, яке отримало назву Коліївщина. Під час Коліївщини село Грузьке перетворюється в той центр, звідки здійснювалася координація окремих повстанських загонів під керівництвом Івана Бондаренка. Іван Бондаренко перетворюється в головного лідера повстання на Правобережній Україні. Факт існування паралельних світів, а також порталів до них, науковці довели лише у 21 столітті. Попереду багаторічні дослідження цього феномену. Однак українські дослідники аномальних явищ переконані, що українці не просто знали про паралельні світи, але й вміло їх використовували. І у майбутньому наука обов'язково відкриє таємні знання, якими володіли наші предки.